І я хочу зараз, от просто, знаходячись в цій студії, я підготувала для вас за своїм підписом звернення про злочин. Звернення про злочин тому, що в законі про ринок газу і в низці інших законів чітко зазначено, що газ українського видобутку віддається для споживання населення. Це пряма імперативна норма закону. Сьогодні не віддають газ українцям, а віддають компаніям, які навколо. Я прошу, будь ласка, я вам віддам цей документ. Вважайте це заявою про злочин.